Hi from Ukraine, our dear viewers. Today we are going to work with Psarai Aziz. About 5 years ago, this client was in our office for the treatment of fungal toenails. As you can see, the fungus we made recovery for the old toenails. But now, at the moment, we suppose here the situation a little bit worse. This kind of toenails is psoriatic, and as you can see, it's thick and yellow. For today, our goal is to clean all the toenails as well. So stay tuned, it's going to be interesting. Ми його максимально обробляємо і знімаємо. Я вже це сказав. Я на 100% зв'язана з цим. Я вже пережила все по цій системі. Ефес. Все менше з тим. Майже не стоїть. This video has educational purpose only. We don't aim to shock or disgust the viewers. It seems like a fungus, but this is not a fungal infection. Psoriasis similar to the fungus and it's very difficult to recognize it. Добре, тоді я запитаю Мирку, та вона мені скаже, хто буде дзвонити, та тоді. Добре, тоді я можу дати, скаже мені номер телефону останній. Добре, Дімко, все, дякую вам, до побачення. Чарівний вам. А я, чарівний. В чужих руках? Да. Грубше. Повністю рекламу вкрапи стоїмо. Клієнтка була останній раз десь місяці-два. Більше. Десь три, так? Да? Місяці. Ситуація зовсім не була така. Тобто за три місяці ситуація дуже різко ухудшилася. Вони ухудшилися і пробалися здоровно. The toenail tissue is not so hard and thick, as you can see. The client was the last time in our office about 3 months ago, and the situation became worse in this time frame. Потім будеш реконструювати? Ні, сьогодні. Не сьогодні, я маю в виду пізніше, коли відкрити обувь. Так. Тобі лампа не треба. Ну я не бачу без неї. Я маю в виду не лупа. Що, зір подати ласку? Те, що падає ми вроді зі. Але я іноді треба. Так, сліпаю, знаєш, та й у мене. Як тут видиш?
І вона. З оператором мені її робити. Ну. Подробляю потрохи. У нас є на американському ютубі наш американський канал. Він монтує всі оці відео. Чому говорити на англійську? Ага. Ютуб нам платить за то гроші, за перегляд. Да. Він то все сам зробив, так. Да. Але я виставляв лише таке, щось цікаве, знаєш? Mm-hmm. Ну, не все подряд, але щось цікаве. Як у нас вже підписчиків на одному каналі? Всі, що є. Марині мож. Я і так то не підпишусь. Ну, як і знаю, то підпишуся, Дімка, бо я то не блогер. Мене, о, мене моя блогерша. Лягніка вже, твоя мама трансляція, каже, Росик, мама, мала вже, то що я з ним зроблю? Я виходить, тому вулиця, але прийма трансляція. Я вже прийму трансляцію. Блогерша, цікаво. От ти мультика такі на себе понанавжив метелик, то то кажу, слуха, ти се бачиш? Брателло старше. А мала така, мала пайна, така красомата. Така жінчик. А бувалько в школі така чесна староста. Ти представляєш? Що, можеш більше не продовжувати. Я була всі роки староста. Ну. Я знав, можеш не продовжувати. Що рано казала Колін? Бо Колін, ти ще знаєш, будуть курити. Отстань, вже каже. Please support our channel with your subscription and don't forget to click the bell to be updated with our daily new videos. Знаєш, що з боку ковіду не знаю, мені сіти не дали, знаю, трахувати, бо я так люблю, що та іди попробуй, коти не дає, йди купляй. У мене, знаєш, що Валька така, мені, чесно, я була Валька, я не з таких, що я шоковий, і я просто заступила. Марина, можеш вас звідати, кілька у вас сон має зарплату? Ну. І я кажу, ми таку інформацію не розповсюджуємо, це раз, а по-друге, я кажу, я даже не звідаю, я Вальку даже його не звідаю, дитину, ти розумієш? Він може мені пістимав. Він про мій думаю, там тільки та образи та вклади мені чи купи мені долари, лише він собі все, бо він вже доросла дитина. Звісно. Ти Валь, все мене чужі посторонні люди, це не файта, все не кому, я не ні. А я знаєш таки стала. Я знаєш, це чесне слово, все. Ну я чекаю, якої діло ваше, наприклад, моє кілько ти заробляєш? Слава я... Богу. Після років в Італії. Я привик ще до тої культури, наскільки в них відношень. Для мене, мене звідати, скільки я заробляю, це то саме, в якій позі я її люблю дримбати. Це то саме вопрос. Ви розумієте, ну це, ну, я, наприклад, це у нас, ми маємо свій бізнес, вік на двері. Це мені все дуже любить, коли до нас приходять люди, знайомі, кажуть мені, везе мій Коля образно Андика на одну будиночок, виліз на 30 чи на 40 тисяч гривень вікна. А вона мені каже, а Марина, та я вами не журю. Не думають, що нам то на завод треба ще платити. Не думають, що то 30 тисяч норм. Все, я більше ніде не плачу, ти розумієш. Да, да. А от приходять у магазин, а скидка буде, а я ні двері беривать, а тільки телемозгів надримбать, вибач мені за слово. Да. Тому що люди добрі, я не розумію, так мені треба й оренду заплатити, мені треба зарплату заплатити, інтернет, світло, мені треба товар купити. Так я кажу, немає вдома на балконі, я не прав вікна. Це просто мене наш напривав. Каже, Коля, а що тобі так дивно, Марина? Мені це не раз так говорить. Ай, блін, каже, це просто кошмар. Да? Спектовності такої. Як ти кажеш, слухай. After reducing his thickness, the client will feel already a lot of relief. Заробляє, слава Богу, файно. Для нього хлопчика 22 роки з половиною ідеально. Ти мужики, блядь, сидять на лавиці мене кум, який ні хрена Вальку не робить, має двокімнатну квартиру, троє дітей. А я пам'ятаю, ти мені за кумора. І чуєш, і тільки дитинці нічого не треба. Чоловік Валько, кожен день кросовочка, джинсика. А ви такого Росика, то починає тільки мені говорити, Росик. Вода не тече там в каналізації. Зонтиком на велосипеді. Я кажу, так як може тече, ти тут контролюєш ситуацію. Я просто що. Мій колежа, коли приходить, він каже, все щой, немає ден роботи. Ну,
да. Перед тим, як считати чуже бабло, треба своє навчитися считати. У мене ліпше видно. Що з тобою можу? Так це ще ж не максимум, як я можу увеличити тут. Вона в городі рідкий гость видав, щоб заходити ще й до нас. Ні, бо там курсиво інколи нас купляє каву. Як там? Там построєно нове здання до Рунди та коло церкви, коло собору, ладічко. Як йдеш на базарчик, типу образ Новогодівський, кудись у ті райони йшла, тот бік. Я там так давно не була, що то просто. Та, та, зато не будеш, там нове таке здання велике построєно, там дуже багато знімають, там львівські круасани, кофе, крафт кофе, ця школа в нас відкрила Катя, як її... Можна. Що там вчать? Маленьких таких, знаєте, діточок. Там до школи готують, садочок. А, типа сарабани, індіго. Ну це не може бути грибок за такий короткий час так розвитися. Ви не будете бак посів робити? Дивися, вона була перша, коли перший раз було, в неї були ногті набагато в хужому состоянні. Набагато хужому. Ми здали бак посів, вона прохила лікарю. Ми встановили за рік повністю ногтеву пластину. Тобто тоді знайшли якийсь грибок, так? Звісно, пролічили, все-все-все. Все було добре. Сись один. Чуть-чуть був такий, знаєш, як спечений. Чуть-чуть. Буквально. Все, вона того року педикюр робила, все було отлично. Вона 3 місяці назад десь була на педикюрі, у неї був сис, ну, хоч такий тяжий, тому що, ну, доки виявилось, що цей грибок, соответственно, то все закривало лаками, лікувалася десь сам, ну, і пішов ожог, ну, то нормально. Вийшли, коза в неї була дуже суха і все. Змієш на цей. Якщо буде псоріаз ногтей, це ж теж різновидність грибкових захворювань. Те ж саме. Просто дуже плотна. Якщо псоріаз, то він може, якся появив, покращився чуть імунітет, дистрес проявився, дистрес проявився. Це точно так, як у сахарників Наташі і Олексія. Поднявся сахар, ногті скрутило. Розумієш?
В общем, паніку не беріть тяжко в руки, а дурно в голову. Ну так, да, тому що ну, я знаю точно, що ми тут... Мені ще італіянський дерматолог нараз як сказав. Каже, чувак, ти багато в голову береш. Кажу, в смислі? То Дімка не може так розуміти. Ну так, да, то я просто понятно. Люди, які, ну... Да. Вона якраз каже, я б вже то може і не хотіла, а то самою вже, от. Я якраз кажу, Вальці, я того тижня маленька. Вона почала дуже стресувати, коли пішов коронавірус, повниш мене? Mm-hmm. Почала дуже стресувати, коли коронавірус пішов, теж, і здоров'яся їй. Вдома чекала б ніколи не було, бо я все уплакала. Бо так не депресія, сама но, що ні. У мене ніде такого за життя не було, слава Богу. Збої, не було. The worst situation is with this big toenails. About 3 months ago, only these toenails looked bad, but now we see the same pictures on the other toenails. Тобі є кусачки, які скріплять гастері біцилі. Та вони в мене всі скріпляють, тому що вони обробляються сухожарті, та знаєш. Та це понятно. Солідолу. Ти напоминала роботнику від Бога, що його чекати вниз? Да. Що казав? Та ніч, мама, я все знаю. Кажу, позирай, бо кітниця, то буде, ну, по-новому. Береться керт копати. Малий? Ну, значить, як? Ну. Згоди. So, our work for today finished here. As you can see, we trimmed all the toenails, removed all the dead tissue and cleaned all the nails bed. If you find the work of our specialist interesting and meticulous, please like this video and give us some feedback in the comments. Thanks for watching, have a nice day, and till tomorrow.